Академічний симфонічний оркестр Закарпатської обласної філармонії готує для глядачів нову програму, наповнену ритмічними звуками вальсів, польок та арій Джузеппе Верді. Вишукана, романтична, пронизана флюїдами добра, класична віденська музика славетної родини музикантів Штраусів подарує шанувальникам особливий настрій. Це наша терапія. Це терапія душі, тому що дійсно дуже багато жахливого відбувається, і ми як ковток свіжого повітря. Музика класична взагалі, як якийсь подих, який дає наснагу на життя, якийсь оптимізм, наше майбутнє. Я також намагалася цією програмою, щоб люди прийшли в зал і трошечки відволіклися від сьогодення, від жахливих подій, відпочили і дістали таке задоволення, позитив. Концерт відбудеться за участі відомих артистів краю, а також із використанням як музичних інструментів, які доповнюють програму, особливих елементів, зокрема ковадла та друкарської машинки. Захід триватиме на підтримку Збройних сил України. Це Штраус, це польки, це італійська неокласика, репертуар Бочеллі, Лари Фабіан з фантастичними нашими солістами Олександром Садварієм і Мирославою Швах-Пекар. Багато буде номерів дрібничок, які ми виконували, і один твір з друкарською машинкою, який дуже є популярний. Ми теж будемо, кожен в собі буде писати якийсь меседж позитиву. Отже, послухати музичну програму із віденським та італійським шармом можна у вівторок, 13 червня. Початок о 18:30. Квитки можна придбати у касі філармонії або онлайн на сайті concert.ua.